Господь з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава тобі, Господи. Того часу Ісус сказав юрбам: ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який мене послав, не притягне його, і я воскрешу його останнього дня. Написано в пророків: і будуть всі навчені Богом. Кожний, хто почув від Отця і навчився, приходить до мене. Не тому, що Отця хтось бачив. Хіба лише той, хто є від Бога, він і бачив Отця. Воістину, воістину кажу вам, той, хто вірить, має вічне життя. Я є хліб життя. Ваші батьки їли манну в пустелі і повмирали. Цей же хліб, який сходить із неба, аби той, хто його їсть, не помер. Я є хліб живий, який зійшов із неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам, це моє тіло заради життя світу. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Дорогі брати та сестри, дорогі телеглядачі, всі ми вже звикли, що Євхаристія – це щось звичайне, що можемо кожного дня приступати до столу Господнього, де сам Ісус Христос, як говорить в сьогоднішній Євангелії, стає хлібом життя. Хлібом, який дає життя вічне. Приймаємо його під виглядом хліба. Але наша віра і те, що діється на Вівторі, свідчить про те, що це вже не є просто хліб. Це є тіло і кров самого Господа Ісуса Христа, який віддає себе в жертву заради мене і заради тебе. Заради прощення і відкуплення мене від смерті. Сьогодні в першому читанні з Діянь апостолів ми чули, як Филип пристає до одного з скопців, з ефіопської цариці, тобто поганина, можемо сказати, людина, яка не знає Бога. Вона сидить і читає пророка Ісаю. І Филип, власне, допомагає з Святим Духом, відкриває цьому чоловікові серце на те, щоб прийняти і повірити, що в цих словах є спасіння. В цих словах є життя вічне. І цей слуга говорить: ось вода, що ж забороняє мені охреститися? І це є перше таїнство, яке відкриває нам двері, є такою брамою до всіх інших таїнств, до таїнства Євхаристії, до таїнства миропомазання, щоб ми ще більше, ще тісніше брали уділ в житті церкви, містичного тіла нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні в Євангелії ми чули, що Ісус говорить: хліб же, який я дам, це моє тіло заради життя світу. І це є дуже важливо. Скільки разів в мене є можливість піти на Євхаристію не тільки в неділю, але в будній день. Бо зараз вже в Києві маємо храми, які Євхаристія є ввечері. І вже після роботи, після всіх справ, я можу піти, помолитися і прийняти Ісуса до свого життя і до свого серця. Але я не хочу. Я маю 100, 200, а може навіть 1000 причин, по яких я відмовляю себе, що, власне, не йти на цю Євхаристію, щоб не приймати Ісуса до свого життя.
бо змучений, бо праця, бо діти, бо обов'язки. І так, це добре, якщо в неділю знаходимо час на Євхаристію. А Ісус чекає. Чекає в дарохранительниці, в усіх храмах. Чекає під час кожної Пресвятої Божої служби, щоб прийти до нашого життя, щоб підкріпити нас, щоб ми мали силу і мали це життя вічне. Бо людина є тим, стає тим, що споживає. Якщо ми споживаємо тіло Ісуса Христа, то Він нас перемінює. То Він відкриває наші очі на потреби наших близьких, рідних, дає нам поради, дає, може, якісь сили для боротьби з якоюсь слабкістю, з якоюсь проблемою, з якою я сам без його допомоги зробити нічого не можу. А треба лише одне. Треба прийняти його до свого життя і до свого серця. Цей великий дар кожен з нас має дарма. Через таїнство хрещення кожен з нас є дитиною нашого Небесного Отця. І вже за пару хвилин ми будемо просити, як діти нашого Отця, щоб давав нам хліб кожного дня. Особливо цей хліб небесний. Це тіло і кров нашого Бога, який дає своє життя за мене і за тебе, заради життя світу, щоб ти і я мав вічне життя. Амінь.